У ролику дуже детально вичитуємо постанову Кабінету міністрів та банківські договори при відкритті карти. Є підтримка для того, щоб зрозуміти, які є реальні ризики та чи дійсно ми розкриваємо нашу банківську таємницю. У відео буде багато цікавих фактів, додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Ми чітко можемо бачити, що розкриття банківської таємниці станом на зараз – це стратегічна ціль для держави. Згідно плану податкових реформ, а саме національної стратегії доходів, розкриття банківської таємниці – це одна із реформ, яка має відбутися до 2030 року, щоб покращити аналітичні можливості податкової. Звичайно, під цими аналітичними можливостями податкової мається на увазі бачити рух коштів по рахунках і, якщо він підозрілий, перевіряти, чи сплачені податки з цих коштів, якщо не сплачені, то стягувати ці податки. Також вже не секрет, що податкова станом на зараз розробляє проект закону про розкриття банківської таємниці. Паралельно із цим Національний банк України пробує частково передавати дані в податкову про перекази з карти на карту у великих об'ємах, і у всього цього є тільки одна мета – перевірити тестово, як система розкриття банківської таємниці буде працювати, і потім масштабувати її на всі картки та рахунки. Вперше картку єПідтримка зробили небезпечною для її користувачів 20 серпня 2024 року. Саме тоді було прийнято постанову Кабінету міністрів про введення національного кешбеку, зробленого в Україні, і в цій постанові чітко прописали багато речей про те, які є правила банківської картки для отримання кешбеку, ну і в тому числі є підтримки. Згідно підпункту 6 пункту 4 згаданої постанови вказано, що отримувачем кешбеку може бути виключно фізична особа, що відкрила рахунок в банку із спеціальним режимом використання кешбек, зроблено в Україні. У пункті 14 постанови уточнюється, що для участі в експериментальній програмі потрібно надати згоду на надання інформації для забезпечення дотримання положень закону про банки і банківську діяльність щодо банківської таємниці. Далі у пункті 6 перелічується, хто є учасником інформаційної системи. Звичайно, перелічуються різного роду міністерства, типу Мінекономіки, Мінцифри, українські виробники та покупці, але найцікавіше те, що також учасником всієї цієї програми є ДПС, тобто Державна податкова служба. Однозначно можемо стверджувати, що для окремої карти є підтримка, на яку ми можемо отримувати і кешбек, і зимову тисячу, може мати доступ податкова. І вона буде бачити всі наші транзакції по цій картці. В принципі, пункт 19 постанови навіть вказує, для чого тут є податкова. Справа в тому, що згідно договору про інформаційну взаємодію, податківці зможуть бачити всі чеки фіскальні, по яких куплено товари з позначкою кешбеку національного, і таким чином перевіряти, кому дійсно нараховується кешбек. Тобто, в першу чергу, податково перевіряє всі чеки, по яких куплено товар для отримання кешбеку, і верифікує, хто витрачає куди кошти. Пункт 19 постанови говорить, що уповноважені банки на підставі договору про інформаційну взаємодію з агентом експериментального проєкту «Національний кешбек» передають щоденно відомості до інформаційної системи про всі платіжні операції за всіма обраними покупцями і поточними рахунками, щодо яких надано дозвіл на передачу інформації для забезпечення дотримання правил національного кешбеку та закони про банки і банківську діяльність щодо банківської таємниці. І тут бачимо факт того, що банк збирає наші дані про транзакції і потім передає назад в інформаційну систему, щоб податкова повторно могла верифікувати, куди та хто витрачає кошти по національному кешбеку та є підтримці. Насправді, на поточний момент здається, що нічого страшного не відбулося, ніби виключно для карти є підтримка, ми надаємо дозвіл на розкриття інформації, щоб податкова могла проконтролювати, куди тратяться зимова тисяча та національний кешбек. Тим не менше, рухаємося далі і хочу звернути увагу, що згідно пункту 9 постанови Кабміну вказано, що Мінекономіки, Мінцифри, технічний адміністратор інформаційної системи, технічний адміністратор порталу «Дія» та агент експериментального проєкту укладають договір про інформаційну взаємодію з банком виключно за умови проходження цим банком успішного тестування на відповідність певним технічним вимогам. Тобто тут вже з'являється певний додатковий договір, який укладає банк
що адмініструє виплати. І, звичайно, цей договір ми з вами не побачимо, бо він є тільки укладений між сторонами, які є учасниками цього проєкту, які його підписали, і цей договір не є публічний. Але що ми можемо точно прочитати? Це вже фінальний договір, який підписує клієнт з банком, відкриваючи карту «Є-підтримка». І почнемо з Приватбанку. Ключове описано у пункті 8.7 договору. Вказується, що підписавши заявку про відкриття карти «Є-підтримка», клієнт надає дозвіл на розкриття інформації, що становить банківську таємницю щодо платіжних операцій за всіма чинними поточними рахунками, а також тими, які можуть бути відкриті у майбутньому. Погодьтесь, формулювання максимально лякаюче, тобто ми відкрили банківську таємницю і за всіма поточними рахунками, а також за всіма, що будемо відкривати вже у майбутньому. Давайте також переглянемо такий договір у Монобанку. Вони трішки скромніші із формулюваннями речень і напряму про розкриття банківської таємниці, звичайно, не пишуть. Але при відкритті Є-підтримки повідомляють, що це все ж таки буде карта зі спеціальним режимом використання і пересилають на постанову Кабінету міністрів, уникаючи прямого формулювання щодо розкриття банківської таємниці. Цю постанову, звичайно, з додатку МОНО ніхто окремо не піде читати, але ми ж то з вами знаємо, що в ній пише. Тому хоч формулювання в МОНО щодо розкриття банківської таємниці фактично немає, але по факту воно є через необхідність відповідати вимогам постанови Нацбанку. Звичайно, перше питання, яке у вас може виникнути, добре, розкрив я банківську таємницю, нічого страшного не сталося. Але хочу нагадати, що згідно статті 164 Податкового кодексу, оподаткуванню підлягає загальний оподаткований дохід, тобто це будь-які платежі, які вам зайшли на карту, і на сьогоднішній момент навіть звичайні перекази від друзів, якщо їх знаходить податкова, формально підлягають оподаткуванню. Знаю, що багато хто в коментарях може написати, що не згідний з цією тезою, але рекомендую тоді вам поекспериментувати. Сходіть в податкову з випискою з банку, де видно перекази від всіх ваших друзів, і подивіться, що після цього буде. Я думаю, результат вас досить сильно здивує. Але насправді, як піде реальна податкова практика, ми зможемо дізнатися тільки після травня 2025 року, коли закінчиться подача звітів по доходах за 2024 рік, і саме тоді побачимо, чи розсилає податкова питання та листи щодо переказів з карти на карту у зв'язку з Є-підтримкою. Інше питання, яке може виникнути, а чи можу я якось закрити карту Є-підтримка та зупинити платежі по цій карті? Будь-які банківські договори дозволяють закрити карту, крім того, пункт 17 постанови Кабміну вказує, що спеціальний рахунок в банку може бути закритий згідно заяви клієнта, якщо він звернеться до банку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.